Значить, те, що я бачу по пораду партій, розумієте, так зване громадянське суспільство, яке реалізувалося в парламенті, переважно, до речі, зроблю закид вашій професії, переважно це з цеху журналістів. Найєми, Лещенко, Сюмар, вся ця компанія, вона переважно журналістського цеху. Да, вони створювали себе як таких квазі-зірок. Пам'ятаєте цей знаменитий заклик Лещенка Найєма про європейський майдан без політиків? Тепер можна вже закликати без них, вони тепер стали політиками. Це, за моїми оцінками, люди, які мало знаються на суспільствознавстві, мало розуміються на реальних суспільних, економічних, політичних, соціальних процесах. Тому вони намагаються реалізуватися в політиці, немов шоу-бізнесі. Для них це ось такий от час зірки, так? От це просто пишатися, як кіт на глині. Тому я серйозно навіть не збираюся обговорювати створення цих партій. Чим більше їх створиться, тим менше у них шансів потрапити в парламент. Да? Це арифметика, це очевидно. А от з ідеями, там починається з організаційних питань, з фінансових питань. Панове, ідеї. Якою ви бачите Україну через 5-10 років? З якими засобами? Що таке Україна? Це найпринциповіше, що ви сказали, і друге. Тому що якою ви бачите Україну? Заможною, щасливою, демократичною. Це теж демагогія, згоден. Можна наліпити отакого. Тому до цих громадян я ставлюся з дедалі меншою повагою. Послухаємо глядача, прошу, будь ласка. Мені підказують, треба перерватися, пане Костянтине, на невеличкий анонс. Після нього ми вже продовжимо нашу програму і закликаю наших глядачів долучатися до дискусії. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Костянтин Матвієнко, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардаріка», є гостем нашої студії. 223-09-71, телефон працює, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Давайте ще трошки про завтрашній день у парламенті. Ну, от бачите, говорять про те, що саме актуальне питання – закон про спецконфіскацію. Угу. На мою думку, абсолютно не так. От і уряд, і попередній, і нинішній фактично поставив Україну, коли восени у нас настане колапс комунального господарства. Так. Він, направду, настає вже зараз. І зараз конче необхідно, що називається, хоч трошки дати дихнути підприємствам, які забезпечують основні комунальні потреби. Передусім, тепло. Гаряча холодна вода, каналізація, водовідведення. І що зараз ми маємо з найстрашніше, це звичайно тарифи. В собівартості тарифів у нас закладений цілий ряд корупційних схем. І от ми не можемо домогтися прозорості утворення цих тарифів. Тому парламенту позаріз необхідна тимчасова слідча комісія, яка б дослідила формулу тарифоутворення, факти корупції в Нафтогазі, в Укргазвидобуванні. І на підставі цього все-таки показала, де можна знизити тарифи. Далі, позаріз необхідно знизити рентну платню для державних газовидобувних підприємств. Угу. Тому що у нас державні платять мало не вдвічі більше ренту, ніж приватні. Приватні використовують на потреби виробництва, а державні спрямовують комунальне господарство. Це теж наші тарифи. Оце от питання, яке треба зробити. Третє питання – лічильники. У нас всі говорять про необхідність обладнати домогосподарство лічильниками на газ. Чого цього не роблять? Тому що по нормативах неймовірно вигідно нараховувати комунальні платежі, з бюджету покривати їх субсидіями за рахунок інших статей, зокрема статей на безпеку і оборону. Угу. І таким чином створювати рентабельність цих підприємств за рахунок як заощаджень громадян, так і за рахунок державного бюджету. Це теж ситуація, яка неприпустима. Тому, як на мене, парламент завтра повинен почати саме з цього. Натомість, знов-таки, політтехнологічно. А давайте ми недоторканність Зонищенка знімемо. Ну, байдуже, коли ви знімете, в середу, в четвер чи у п'ятницю. Все одно його тут не буде завтра. Я думаю, що... Та не буде. І післязавтра, очевидно, так само. Теж саме закон про спецконфіскацію. А оці речі, а у мене є така інсайдерська інформація, що, направду, парламент пропрацює не два тижні ближче, як має працювати, а пропрацює один, і далі рвоне на канікули. І ми залишимося сам на сам з цими божевільними тарифами, коли восени, вже, мабуть, для вас не секрет, що... Трошки ще поговоримо зараз, чіпанемо цю тему, бо це не те, що тема, це тема тем для людей, тому що це стосується і торкається 99% людей. Прошу, будь ласка, ми послухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Юр Степанович, Київ. Прошу, Юр Степанович. Щось вас давненько не було, Юр Степанович. Я вам доповім особисто.
Пане Матвієнко, я дякую вам за об'єктивне висвітлення, відношення, вірніше, до закону цього, про який йде мова, спецстіх. Але я хочу ще доповнити такий момент. Зверніть увагу, цей закон розглядається чомусь Комітет оборони і безпеки Пашинського, а не Комітет Кожем'якіна. Це ж в корні неправильно. Це раз. І останнє, вірніше, питання. Як ви вважаєте, про це чомусь мовчать, чому вони так р'яно відстоюють? Я думаю, не тільки того, щоб щось десь відірвати. Справа в тому, що гроші, які вони оці, про які вони так настирливо кажуть, були закладені в бюджет, коли вони приймали бюджет Яценюком. Тобто їх ще не було ні закону, прийнято нічого, а гроші наперед вже заклали. Напевно, як вважається, так треба було робити, чи мовчати про це треба зараз? Ярослав Степанович, дякуємо дуже. Пане Костянтине, прошу, будь ласка. З свого боку теж щиро дякую за дуже компетентний коментар. Справді, за регламентом, це компетенція, закон про спецконфіскації, це компетенція комітету Андрія Кожем'якіна. Так, так. Натомість його мало не в таємному режимі розглядає комітет непрофільний щодо цієї теми і виносить своє рішення. Тобто це абсолютно спроба маніпуляції, спроба протягти цей закон. Друге дуже компетентне зауваження Ігоря Степановича. Справді, чи були закладені ці кошти в бюджет? Так. Ну, от 100%, тобто в бюджеті Ігоря Степановича точно немає рядка надходження від спецконфіскації. Ну, точно немає. Але те, що в інших надходженнях ця сума могла бути врахована, є дуже висока ймовірність. Тому ще раз, ну, є таке поняття інші надходження. Ну, так? Так, тобто, так. Я думаю, що Ігор Степанович тут має рацію, коли говорить, що от дірка в бюджеті мала на увазі бути покритою, через, тим паче, що субсидії треба ж з бюджету погашати, через отаку можливість спецконфіскації. Але, на мою гадку, все-таки вони будуть шукати і інші такі напівзаконні способи поповнити бюджет, щоб ці субсидії платити, тому що вони їх не людям платять. Вони їх платять підприємствам, які вони готують під приватизацію, яким вони створять 500-600% рентабельності, а потім з Кіпру, чи з яких-небудь Віргінських Британських островів, чи, Боже борони, з Панами знаменитої, зайде яка-небудь незалежна, не українська зовсім фірма, чиї капітали, ми знаємо, звідки пішли, це капітали корупційним чином створені в Україні, так. І вони хапануть цей рентабельний, штучно рентабельний, за рахунок штучної підвищення рентабельності сектор, і далі будуть його експлуатувати. Про приватизацію ви згадали, я собі записав, зараз ще уточню деякі моменти, а щодо підвищення тарифів. Ну, з цього числа, з першого числа цього місяця підвищилися суттєво тарифи, і в платіжках це все буде відображено наступного місяця, а потім, коли з осені піде ще й опалювальний сезон, мені, от вам скажу відверто, навіть, ну, лячно собі спрогнозувати, як ситуація може розгортатися. І от тут якраз буде так, або якихось запобіжників все ж таки влада, ну, об'єктивно вимушена буде шукати, або це буде просто бунт, революція, якщо, ну, хочете. От перш ніж це буде бунт, давайте спробуємо уявити собі, наскільки зросте собівартість виробництва такої передачі в цій студії після підвищення тарифів. Оце все, що... Електроенергія, так, так. Водою ви теж користуєтесь, так. Опалення у вас теж, так, є, так. Водовідведення теж має місце. Так? Звичайно, от у скільки разів зросте собівартість цієї передачі? Вашу зарплату точно не зможуть підвищити хоча б до рівня зростання цін, хоча це і треба робити, так, індексувати. Зарплату треба, щоб людина могла нормально себе почувати. Тому що гроші, які виділяються на цю передачу, значною мірою, більшою мірою будуть поглинати ці комунальні платежі. Та просто знаєте, пане Костянтине, зараз скажу таку непопулярну штуку, ніколи не говорив, але не хочеться просто, знаєте, попрацювавши тут 5 років, от ви сказали там про передачу, я ж тут дивлюсь, скільки тут софітів, я ж можу уявити, скільки це все потім буде коштувати. Колеги деякі тут і по 17, і по 15, і по 10. Знаєте, не хочеться так от прийти на таку кому не те, що сам щось не те зробив і не відповідаєш, грубо кажучи, там чи рівневі, чи там посаді, а просто так, знаєте, задля, з причини цього всього, що сказати людям, так, держитесь хорошого всім настроєння, до побачення. Так, ви комуна... Дуже не хочеться якось, ви комунальне підприємство. Так, комунальне підприємство, в тому числі штука. Уявіть собі, ну, візьмемо метрополітен, теж комунальне підприємство. Ну, да. Що там буде? Уявіть собі звичайну кав'ярню, а уявіть собі дитячий садок. Я не кажу про перукарню чи салон краси, але я кажу про лікарню, наприклад. Так, так. От розумієте, тобто до чого це веде? І от нерозуміння, я не вірю, що Гройсман, хоча, чесно кажучи, невисокої думки про
його загальноосвітній рівень, але він все-таки міський голова Вінниці. І принаймні на практичному, якщо не на... Бачив ситуацію, звичайно. Він не може не розуміти, до чого веде підвищення тарифів. Якщо він це робить, в інтересах чого? А от невідомо, це я хотів вас як на мене, запитати, то, поцікавитися. Знаєте, так. Є такий анекдот. Не в Україні, в якійсь країні. Зустрічає один дуже відомий олігарх з чудового міста над Великою річкою, голову Національного банку. І питає у неї, нащо ж ти банкрутиш стільки банків? А вона йому каже, зато твій, ну скажімо так, Шоломбанк, буде мати вільне поле від конкурентів. От приблизно те саме відбувається і тут. Тобто, коли ці підприємства можна буде скупити за безцінь, то, відповідно, підприємці, якими зараз володіють, вже не зможуть покрити навіть своїх вкладень. Все правильно. А вони будуть при грошах. Оці тарифи, плюс до того ще сім'ї, да? І домогосподарство. Все ж таки так. І ще ж трошки... Когось же ж треба, знаєте, там вчити, да, а охорона здоров'я. Я вже мовчу там про якийсь там відпочинок, а тим більше мовчу про якийсь там відпочинок десь там за кордоном. І от люди можуть, дуже велика кількість людей, дійти до тої межі, коли їм просто не буде чого їсти. А от коли людині немає чого їсти, а особливо, коли не буде чого їсти дітям, це просто, ну, батьки, принаймні, вони на звірів перетворюються, це повірте мені на слово. Ну, я... І це кожен батько мене зрозуміє. Всяка і людина... тоді це може бути точно непередбачений момент. То, всі ж знають, де всі органи знаходяться. І, розумієте, в мене є така от бек-інформація, що такого Майдану, звичайно, не буде. Бо це все-таки дуже-дуже непросто, скажімо так, да? А от якісь такі точкові речі, там вікна побили, там гранату кинули, там щось ще десь зробили, там ще. І от коли от така повзуча піде ситуація, я не стверджую, що таке буде, я таке чув, да? То тоді влада, можливо, лише в такому випадку про щось вже буде думати, замислиться, скажімо так. Я таке чув, не знаю, наскільки це правда. Ну, Тимошенко ж підказала владі, що треба робити. Я вже казав, рента на газ, раз. Друге, лічильники. Третє, створення тимчасової слідчої комісії, яка перевірить обґрунтованість тарифів. І це вже має шанс порятувати ситуацію. Тобто, ну добре, перевірить. З'ясують, що ні, вони якщо, там... Якщо ми змінимо ренту на газ, то ми змінимо собівартість. Змінимо собівартість, змінимо ціну. Це якраз нормальний, прямий, абсолютно механізм. У нас і нафта падала, вірніше не в нас, а в світі, правда? Угу. Все, що тільки можна, падало, да? Угу. А в нас таке враження, що ми дійсно на місяці. Тобто ми інтегровані в світовий процес, бо це геоекономіка і геополітика. В нас, щоб не падало в світі, да? В нас все залишається. Якою б не була гео, але у нас 19 мільярдів кубів газу. Mm. Чому його не спрямувати на потреби домогосподарства? Не чому? Знаю. Я не знаю. Але це треба. Це ж наш газ. І це... В тому числі наш. Наші з вами. Всіх наших глядачів. Кожного глядача. Так, кожного глядача. Надра за Конституцію належить народу. Так, абсолютно. Народу. Тобто шлях, направду, є. Тобто катастрофа ще не настала. Але якщо не буде ухвалено цих законів, і вони не будуть чинності, катастрофа настане. Чому вони ведуть до катастрофи? У мене відповіді немає. Але що вони точно ведуть, це очевидно. Просто кожна людина. Повірте, знову ж таки, я ж спілкуюсь з десятками, я не знаю, якщо не сотнями. Люди не можуть зрозуміти, де ж та межа оцих підвищень. Тому що тільки люди починають десь якось, затискають себе там в чомусь, паски там. Ну, вже і так, вже затягнули деякі так, що вже тягнути далі нема куди. І тут черговий анонс, що там через там місяць, через там 3 місяці, через півроку. Люди просто не можуть зрозуміти, у нас скоро в нуль ми вийдемо. Тобто все, що будемо заробляти, все будемо на одні тарифи. Це ж до того йде. Це, ну, фактично. Це ми з вами так, що все, що заробляти на одні тарифи. А все, що зароблятиме держава, на повернення боргів Міжнародному валютному фонді. От політика абсолютно неефективних запозичень, вона теж веде до цього. Тобто країна здається в зовнішнє управління. І потім виникне проста ситуація. Є Росія. У неї все-таки є газові родовища. Є. Є Європейський Союз. І є несистемна, розхрістена, розбалансована Україна. І тоді вони між собою без нас уже. Без всякого саміту НАТО у Варшаві, де Порошенко з Обамою збирається зустрічатися. Без нас уже будуть вирішувати просто долю України. А їм тут треба родюча земля,
надра і наддешева робоча сила. Притому не в тому обсязі, в якому вона зараз є, а в набагато меншому обсязі. От що тоді перетвориться, на що вони майже свідомо перетворюють країну. На, послухаємо глядача. Прошу, будь ласка.